Повернутись в звичний стан рівноваги, оновитись, емоційно укріпитись, нагодувати мозок користю, відфільтрувати усе тривожне і токсичне. Ефективні пігулки, що гарантують подібне, і їх величності книжки. Знову говоримо з ними і про них. Знаходимо, читаємо, аналізуємо і, звісно ж, ділимося з вами. Розповідаємо про те, що викликає інтерес, бурхливі обговорення, ажіотаж. Кажуть, геніальне завжди просто і десь набагато ближче, ніж здається. Ось вона, книжка з найбільшого книгосховища міста. Як днями запевнили його працівники, рівняни часто запитують про романи авторки, за чиїми сценаріями знято безліч фільмів. А саму її давно визнають як одну з найбільш успішних. Журналістка, популярна письменниця. Сценаристка, викладачка, авторка понад 40 книг, лауреатка багатьох конкурсів і премій, серед яких часто густа коронація слова різних років. Ірина Роздобудько пише для дітей і для дорослих. В мережі її творчість порівнюють із вибухом на небосхилі сучасної української літератури. Твори її авторства доволі блискавично знайшли свого читача. Секрет успіху – його немає. Якщо ти програмуєш себе на успіх, завжди програєш. Програмувати варто на любов до людей, на чесність, відвертість. А починала свою творчу кар'єру дуже просто. З віршів ще у ранньому віці. Працювала журналістом та диктором, коректором, оглядачем на УТ-1 та УТ-3, заступником головного редактора журналу «Наталі». Гудзик, зів'ялі квіти викидають, амулет Паскаля, граф пацьорки, перейти темряву, зроби це ніжно – одні із перших та найбільш відомі романи. Можливо, це виглядає кумедно, але насправді не думаю про літературу та якусь міфічну свою роль у ній. Борони Боже, думаю про те, щоб якомога більше людей зрозуміли ті речі, які зрозуміла та відчула я. Цікаво, що в одному з інтерв'ю вона зізналась, що в свій час не володіла українською зовсім, народилась в Донецьку, а самоідентифікація в житті наступила в 90-х після переїзду до Києва. У столиці донечанка дала собі обіцянку не писати доти, доки не опанує українську сповна. Хотіла написати такий детектив, який би люди, котрі ніколи не читали українською, прочитали його із захопленням. Цього я досягла, бо в мене є достатньо своїх читачів, яких я потроху привчаю до української мови. Книгу «Роздобудько» тримаю перед вами сьогодні. І, направду, навіть повірила. Цей роман сам просто йде до читача. І я на нього теж не просто випадково натрапила. Бо книжка, не дивлячись на те, що вийшла друком ще 7 років тому, описує такі цікаві випадки з життя, які сьогодні знову часто мають місце. З нами, нашими близькими, друзями, колегами, сусідами. Усіма тими, хто зважився скласти валізи і пересікти кордон в один момент, розділивши життя на тут і там. На «до» і «після». Макс не любив Берлін, він здавався йому помпезним, порожнім і надто хрестоматійним. Час, коли сюди стікалися туристи, митці, підприємці з усіх континентів, проминув разом із захопленням від падіння Берлінської стіни. «Я знаю, що ти знаєш, що я знаю. Це не прості історії українських заробітчан у Німеччині. Це книга про те, як вони дуже по-різному дають собі раду. І нерідко стають заручниками доволі непростих ситуацій. Усі герої живуть в котеджі фрау Шульце. Близько, по сусідству, мають нагоду бачитись і спілкуватись один з одним. Втім, вони не поспішають це робити. Тримаються доволі відособлено. І свято захищають свій простір відвертою, подекуди досить смішною брехнею. І що найцікавіше, кожен квартирант за 7 замками приховує великий секрет, що лише вдома, як заробляє на життя, чого він тут і до чого поривається.
Її дратувало те, що до своєї кімнати треба прокрадатись повз двері своїх колишніх співвітчизників, що так само, як і вона, мешкають у пансіонаті фрау Шульце і усіляко уникають спілкування, адже кожен з них вважає невдахою іншого. Про персонажів йдеться у третій особі, втім з позиції самих героїв книжки. Тим самим, ніби дзеркало в дзеркалі, бачимо, наскільки по-різному люди сприймають одну і ту ж обставину. А найцікавіше, як завжди, це фінал. І саме дочитавши, бачимо всі крапки над «і», хто ким є насправді і чого кожен вартий. Ти ж сама знаєш, що любов не має пояснень, чи не так, Соню? Ми говорили про це з тобою, коли ти розповідала, які складні формули виводила, щоб пояснити собі, чому тобі було так недобре і самотньо в цьому будинку, і як всі ці складні формули і питання відпали, коли ти вперше побачила Гаррі. Окреме слово і про форму викладу. Як виявилось, кожну новелу можна читати окремо, переставляти місцями, і від цього сюжет не ламається. За словами письменниці, над обкладинкою книги працював її чоловік, поет Ігор Жук, а графічні малюнки до свого роману виконала вже безпосередньо вона. Хотілося привернути вашу увагу також до тих сучасних явищ і трендів, котрі сьогодні завдяки таким авторам все більш впевнено заходять в світ літератури і групують читачів у осередки. Простежуючи актуальні новини по цій темі, неможливо проігнорувати той факт, що з війною розпалився попит на електронні книжки. Завдяки забороні російського контенту і відкриттю безкоштовного доступу до електронних та аудіокниг у додатках, лише у лютому вдалося зафіксувати майже 1,5 мільйона завантажень. Другим трендом стало відродження, чого б ви думали, так, читацьких клубів. Знову актуальним стало створення тематичних спільнот і сторінок, де обговорюють книги і діляться думками. На тлі війни безкінечних, шокуючих новин ми все частіше шукаємо протилежне, чогось живого і заспокійливо мудрого. Знайти точку опиртя. У кожного вона може бути своєю, від побудови планів на майбутнє, яке не передбачає розгойденості нервів, до книги, яку можна прочитати і знайти в ній затишок і розумні думки. Третім трендом, що поступово визріває, є ріст інтересу до жіночого письма. Пастельні обкладинки, різні історії з життя, просте красиве слово, складні сімейні драми, а ще ж справжнє кохання, легка самоіронія та 100% крутезні емоції. Так переважно презентують романи, написані для жінок і жінками. Я завжди звертаюся до жінок, і які б сюжети не закручувала, мені хочеться відповідати на їхні питання про життя і смерть, про любов і зрадництво, і обов'язково дати своє бачення виходу. Пройшли часи, коли так звана жіноча література асоціювалась з примітивним змістом, скромненькою формою та сльозливим сюжетом. Романи і повісті про українських жінок розлітаються, наче гарячі пиріжки. І все частіше стають своєрідним архівом про суспільство. Зміни – випадки з життя з фіксацією важливих дат і подій Україні. І, безумовно, вони не можуть не захоплювати драматичним сюжетом, майстерно поданим фактом. Я не зовсім правильний письменник. Ніколи не обираю, у якому жанрі писатиму. Я не літературознавець. Пишу так, як хочу писати. І для мене байдуже, який то жанр. Щодо поділу на літературу чоловічу і жіночу, українська письменниця Ірина Роздобудько резонно зауважила, що чоловікам таки необхідно читати книжки про жінок. Принаймні, аби зрозуміти загадкову жіночу натуру. Так чи інакше, утім, висновок один – книги є цікаві або ні. І справа тут зовсім не в тому, якої статі автор чи його герой. Гадаю, що є талановита проза і є неталановита. Мене це дратує, я не люблю цих розмов. Хоча от недавно започаткували серію жіночих романів про історію попелюшки, про зустріч з принцем-бізнесменом на Мерседесі. З перших днів повномасштабного вторгнення Ірина Роздобудько залишалась у Києві. Продовжувала активно вести у Фейсбук свій блог. «Київ стоїть» – ці слова багатьом від початку давали підтримку і віру.
Зараз до мене підходять люди і дякують за цей щоденник. А я дякую їм за незламність. І, звісно, за таких обставин я не могла покинути Києва. Для мене це було б як розірвати кровоносну систему. Свої перші книги вона писала у детективному жанрі, а поштовхом до першого твору стала пережита образа на роботі. Щодо написання книжок для дітей, за словами письменниці, це набагато важче, оскільки діти – критикани ще ті. Діти набагато кращі і розумніші за дорослих. Всі вони народжуються талановитими, чуттєвими до несправедливості, добрими і дуже чітко знають, що є добро, а що зло. Себе ж письменниця характеризує досить просто. Каже, що насправді Ірина Роздобудько – доволі закомплексована і некомунікабельна людина, яка свою сміливість і публічність лиш вдає. Така вона – маленька і велика, гучна і тиха – Ірен Роздобудько. У кожній моїй книжці є така собі ловушка, тобто головне, про що хотіла сказати. Часом мої читачі самі відшуковують її. Таких ціную найбільше.